Попри загальні правила виготовлення ляльки-мотанки, кожна майстриня створює її особливою. Сьогодні до нашої студії ми запросили Ольгу Волкову, майстриню, яка усе своє життя виготовляла ляльок, і особливо це ляльки-мотанки. Вони є змістовні, це ляльки, кожна з яких щось означає. Отож, ми сьогодні зможемо познайомитися з тими ляльками, які є у нас тут, і трошки про них поговорити. Добрий день, Олю. Вітаю. І ми вже з прийдешнім Новим роком, з прийдешніми святами можемо говорити про мотанку, яка символізує щось особливе, символізує силу нашого народу, наприклад, родючість. Це ті ляльки, які ляльки-янголи, наприклад. Тобто тут багато є ляльок, які насправді багато чого можуть означати для нас. Отож, що ви вкладаєте у виготовлення кожної ляльки і наскільки вона для вас є особливою? Ну, звісно, в свої ляльки я вкладаю душу. Ну, це попере. Якщо як і також я виготовляю ляльки для людей, то я вкладаю туди свої помисли, що я знаю про людину. Якщо я виготовляю, наприклад, такі ляльки для людей, яких я не знала, то звісно я розпитую, задаю конкретні питання, що людина хоче від цієї ляльки отримати. Яка людина, тобто я дізнаюся характер людини, звісно, ну і вкладаю душу і помисли тої людини, яка в мене їх замовляє, а якщо для себе, то, звісно, роблю такі ляльки чисто, ну, якби для себе, вкладаючи те, що я хочу в них. Угу. Наприклад, Олю, от ви, наприклад, хочете вийти заміж. Ну, я не знаю, насправді, чи ви заміжня, але, наприклад, ви хотіли би вийти заміж, так? То ви тоді можете створити таку ляльку, наречену, наприклад, ляльку, у якої буде дуже гарний одяг, у якої буде вінок, звісно, яка буде ошатною. І ось таку ляльку ви можете поставити і з надією на те, що саме це відбудеться у вашому житті. Звісно. І тоді треба ще і ляльку створити, можливо, чоловіка майбутнього, чи ні? А є така лялька. Лялька на заміжжя. Тобто вона виконується з сіма воротничками, тобто на місце заміж шиї, там робиться сім воротничків. Ви вже робили таку ляльку? Така, робила таку ляльку. Так. Так, все там, ясно. Там вписується характер майбутнього чоловіка. Воно, ну, все, звісно. А як ви туди? Один комірець мужній, так? Так. Ви кожен комірець вкладали щось особливе для чоловіка? Ну, наприклад, трудолюбивний, щоб у нього, ну, скажімо, майстер на всі руки був, ну, такий. Так, це три. А які ще характеристики? Мені просто цікаво, що ще можна вкладати у та багато чого. Можна насправді стільки зробити комірців, навіть не сім, а більше? Чи так не можна? Щоб гарний був також можна. Ну, можна сім тільки. Сім комірців, які вкладаються характеристики майбутнього чоловіка, ну і ставиться вона при жінки знаходиться. Але ж взагалі ці кукли, це так, щоб, ну, чоловік не повинен їх бачити. Тобто, не такі, повинен. Не повинен такі. А вони так прийде, гляне, побачить, у Олі стоїть саме така лялька, вгадає і подумає, ага, ясно-ясно. Це, мабуть, про мене. Ну, Оль, чи це справджується, коли жінка готується, коли вона створює ляльку-мотанку? Насправді, ми так трошки пожартували, але чи є в тому сакральний зміст? Ну, скажімо так, воно і справджується, і не справджується, тому що, наприклад, скажімо, сидіти без діла не можна, якщо ти хочеш щось знайти, а ти до цього не вкладаєш зусиль, то, звісно… Готує ти комірці, комірці, а чоловік не з'явиться, так? Як кажуть, водичка підляжачий камінь вода не тече. Так, ну все ясно. Тобто, окрім ляльки, ще треба щось і робити в тому житті, щоб все-таки чоловік знайшовся. Це, якщо такий маленький приклад. Якщо, наприклад, жінка хоче бути плодовитою, так, родючою, так би мовити, щоб у неї все було добре, щоб у неї і в домі все було, і щоб дітки народжувалися, то, мабуть, є і ще й така лялька. Є. Угу. Лялька на вагітність є. Це на вагітність. Лялька окремо. Окремо, да. Тобто це також тайна. Таку ляльку теж, ну, практично чоловік не може бачити, вона повинна стояти біля у кімнаті, де у спальні, де жінка знаходиться. Тобто
Тобто... А виходить, що чоловік не повинен бачити, це вже ціла така шафа, да. чи, можливо, скриня. Скриня під закритим замком, і там всі ці ляльки зібрані. Да. В давнину раніше, коли жінка одружувала, дівчина одружувалася, тобто свекруха їй дозволяла ще в цьому віці грати у ляльки. Ну, була ж молоденька. Да. Тобто вона переносила ось цю дитинство, переносила на ці ляльки. Тобто вона грала в маму, в тата і переносила всі ці свої помисли на ляльок. А вже коли вже народжувалася, то дитинка, то вже ці ляльки передавалися своїй дитині, дівчинці або хлопчику. До 6 років вже ж там у давнину не було полу, якби до 6 років. Після 6 років вже їх дітей розділяли на пол. Тобто, якщо до 6 років хлопчик носив сорочку довгу, до 6 років, після 6 вже вдягав штани. Як... Ні, ну звичайно, що виховували хлопчика як хлопчика, дівчинку як дівчинку. Мається на увазі, що такі сорочки були довгі і штанці носилися вже пізніше. Ну, звичайно, ми це пам'ятаємо ще з історії костюму, як взагалі наші прадідусі і прабабусі так. вдягалися. І ось ці ляльки-мотанки, які були просто так закручені з тих тканинок, обрізків тканин, залишок і зав'язані, можливо, там мішковиною чи тим, що було під руками так. мами, то звичайно, що дитина мала можливість гратися саме такою лялькою. Тобто вона не була оздобленою так, аби це була лялька для прикраси, так, наприклад. У кожному своєму оздобленні був свій замисел. Тобто, якщо мати хотіла зберегти дитину від злого, тобто вона наносила ті символи, які захищали від злого. Якщо щоб вона була любимою, коханою дитина або вже дівчина, то, звісно, то така лялька робилася з такими символом, тобто вишивкою. Тобто можна було її вишивати, але не на ляльці, а до ляльки. До того, як примотається цей клаптик тканини на ляльку. Тобто ляльку не різали, не кололи, це якби таке правило. Угу. І ось ці ляльки, які є у нас, тобто основа, яка виготовляється для створення ляльки, вона ні в якому разі не повинна нічим бути ні проколотою, ні підшитою, ні порізаною, ні, ніяк. Тільки тобто, замотаною, тобто шилося, прошивалося все до того, як прометається на саму ляльку. Угу. Тобто, якщо я захотіла вишити вишивку, то на спідниці, тобто я спочатку роблю вишивку, потім її шиваю як спідничку і примотаю її до ляльки. Звісно, у кожній ляльки там є і шов голкою, але це і шов голкою до того, як я примотала до ляльки. Ми зараз трошки ближче подивимось на цих ляльок чудових. У вас вони, звичайно, і з вишивкою, і з оздобленням, і з усіма різними такими, я би сказала, прикрасами, тому що справді такі дуже гарні ось ці лялечки. Ну, ця видно, що вже, мабуть, заміжня. Ну, звісно, лялька успішниця. Вона успішниця, заміжня, успішна во всьому, тобто в своїх ділах, в одруженні, ну, в сімейній житті, тобто. Ну, ми бачимо, що в неї такі пишні груди. Це говорить про те, що вона плодовита. Вона плодовита. Ми бачимо, що у неї є набір ключиків, в неї, мабуть, є комора, мабуть, є господарство. Так. І усе, що там є, вона все закриває на замок. Так, може закривати, ну, свій статок вона береже для своєї родини. Ключі – це відкривати всі двері, які ти можеш, в які ти можеш зайти. Тобто, коли ти, от бачите, такий матріархат прослідковувався здавна, тому що, ну, хто ж був господиною, хто ж за все відповідав, ну, як не ось така лялька-успішниця. От, мабуть, саме тут у неї, в неї ще тут купа грошей. Так. У неї тут є ще мішечок, в якому все це збереглося. От ми бачимо, ну, звичайно, різні можуть бути види грошей. Тут можуть бути різні, є от у неї тут гривня наша українська. Ну, тут наші гроші. Наші гроші, так. Ну, могли би бути теж гривні, чи ті, які колись були стародавні, золоті, але тут є наші.
паперові, і є ще й дрібні монети. Ось тут. Я так не буду, звичайно, дивитися, розглядати, що в неї там всередині, але за вагою можна зрозуміти, що таке щось у неї тут є. І тут якийсь видно, що причеплений такий. Що це таке? Я не знаю, такий це, візерунок, ну, дуже гарний. Це, скажімо так, вона ніяк не відноситься до лялькмота, але це звичайна мандала, це божественне око, яке чи всевидіще око, яке ну, дозволяє бачити. Ну, я вирішила ціляці його подарувати. Тобто, я її надію, щось дарую. Це як захист, щоб так. Успіх ніхто не забрав, ну, у цієї ляльки. Ось так. Такою, звісно, ще ляльку можна робити не тільки для жінок, а ще й для чоловіків. Однак, ця лялька буде тільки притаманна для чоловіка, вона не буде діяти до всіх його родини. Якщо ця лялька для жінки виготовлена, вона буде діяти і на чоловіка, і на дитину, то на зроблена така чоловікові лялька, то вона буде тільки на нього діяти. Чому так? Зв'язок жінки з дітьми, мабуть, більший, ніж у чоловіка з дітьми. Може так? бути так, я не знаю. Ну, це такі традиції, це такі правила. Оля, так. А як ви багато вивчали правил, перш ніж виготовляти почали ляльки? Ну, перш ніж з'явилася перша у вас лялька? Ну, скажімо так, зараз у нас все це є в повному доступі на різних сайтах, тому я читала, дізнавалася, деякий раз ходила на майстер-класи до також знайомої майстрині, вона розповідала зв'язок більш із психологією ляльки, тому якби то... Навіть психологія ляльки існує? Що входить в таке поняття? Ну, в таке поняття входить те, що, ну, наприклад, зв'язок, ну, наприклад, хочу я мати дитинку, так, наприклад, то я роблю таку ляльку і я розмірковую, от якщо у мене щось з руками не виходить, а що у мене з руками не виходить? Угу. Тобто, чому саме? Чому саме там не виходить, наприклад, голова? Чому? Значить, це якісь у мене може помисли якісь не такі, думки якісь не такі. Тому от він такий от зв'язок психологічний. Між лялькою і виходить, що ось так кожна ваша робота вона відповідає за те, що би ви хотіли зробити, і як саме це було. Звісно. Би. Олечка, пригощайтесь чаєм, а ми будемо далі розглядати ляльок. Ну, ось у нас наступна лялечка, ось така. Це якраз коза. Коза, різдвяна коза, так? Так, це вона. Різдвяна з вертепу. Коза. Вертепу, звісно. Це коза така, вона весела, вона людям приносить веселощі, радість, тобто, якби, це козу роблять на святки. На святки. Ну, ця коза якраз прийшла до нас, аби символізувати усе найкраще. І, звичайно ж, вона весела, ось така, в неї дзвіночки, у неї є все з натуральних матеріалів зроблене. Тут ми бачимо, що ця козочка ось така, ну, вона може використовуватися, бути центральною фігурою. І коли є вертеп, то, звичайно ж, усі звертають увагу на цю козу. Без кози ніяк. Так. Ось така вона. І дуже яскраві в неї прикраси, такі в неї кіснички. Звісно, вона виготовляється дуже такою яркою, дуже такою цікавою, ну, тобто, тому що вона радість несе. Тобто, вона така от... Надзвичайно гарна ця коза у нас вийшла. Бачимо, що ручки в неї такі сплетені з косичок. Ось, і така прям вона, знаєте, аж веселощі на веселощах. І є ще мішечок у неї чарівний, мабуть, із зерном. Ні, так, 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 так. Там зерно, сіль, зерно трішечки. Я вже, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, але там уже зерно йде. Так, ну щось тут є. Видно, що то зерно. Оля, от тут зерно. Я думаю, що так. А є ще у нас ще лялечки. Ось така велика лялька. Оль, давайте її теж покажемо. Ось, щоб вони тут у нас обережно стояли і лежали. Це кубанська весільна лялька, лялька-вишенка називається. Вишенка. Так, цю ляльку робили родичка, хрещена мати або мати. Свої доньки, коли вона виходила заміж, це була, як кажуть, так, центральною лялькою під час весілля.
Тобто... Дуже гарна. Оль, ви знаєте, трошки потримайте, ми ще будемо розглядати її. Я вам скажу, що такою яскравою, такою вишенькою можна було назвати лише ляльку, яка виходить заміж. Так. Тому що це така чудова дівчина. В неї усе є для того, щоб показати соковитість. І ви дуже влучно зобразили цю ляльку, ви її вдягнули гарно, і у неї є ще гарна прикраса, такі яскраві, так, вишеньки, насичені. Так, головний волосся. Як вишеньки. Так, все дуже гарна лялька. І червоний хрест посередині, от про цей хрест трошки розкажіть, будь ласка. Ну, взагалі-то у наші українські ляльки взагалі роблять хрести на обличчях. Тобто, ну, це як сакральне значення таке у ляльках. Але цей ляльки особливо робиться. Тобто, якщо ми побачимо на ляльках, у мене взагалі-то хрестів якби на обличчях нема. Тобто, немає. А нема... я оце і здивувалася, що саме на цій є. Ну, тому що це і правило виготовлення такої ляльки. У кожної ляльки є свої правила, як її виготовляти. Тобто до однієї ляльки одне щось робиться. Тобто, якщо ми подивимося вниз, вона робиться на скрутки. Обов'язково тут йде прутик вишні. Ось як. Так. Навіть тут є. Бачите, наскільки виготовляється лялька за всіма правилами. Оля, у вас на що не подивишся, скрізь є свій зміст, і так і повинно бути, адже авторська лялька – це одна справа, лялька, яка виготовлена за всіма правилами – це зовсім інша річ. Ось вона, є така вишенька, чудова, гарна лялечка. Давайте ще подивимось, там ще є дві, так, Оля, ви нам покажете, будь ласка, ось ті дві ляльки маленькі. То, мабуть... Ну, це лялька «Спіридон Сонцеворот». Виготовлялася вона з 24 по 25 грудня. Тобто, це лялька, взагалі, це чоловіча лялька, але це лялька, яка повертає життя на 370 градусів. Тобто, якщо цю ляльку виготовляти, якщо щось у людини не виходить, нічого, або він хоче щось змінити своє життя, вона виготовляється. Тобто, вона змінює життя на 370 градусів. Ми бачимо, що в неї є сонце в руках, такий руль, коло, який він тримає, коло, да. Яким можна... вирулити, так. Яким можна керувати, як вам захочеться. Чудово. Олечка, ну ще давайте дві, будемо поспішати, так. Бо вже майже завершений наш час. Це також лялька, це лялька-метлушка, вона використовується перед Новим роком, якщо, коли господиня прибирає у кімнаті, тобто це можна якби від себе вимитати всі угли від сору. Щоб все було чисто, щоб так. все було без сміття. Ну і сміття ми маємо на увазі в прямому, в переносному значенні цього слова, тому що старається, щоб все було чисто і гарно, і щоб на увесь час. І, звичайно ж, янгелятко, так. яке у нас є, тут залишили ми його на останній, ну, скажімо так, останній я показ. Я скажу, що я цих янголів зняла зі своєї ялиночки. Це у мене макушка на ялинку таку. Дуже гарна, дуже так. гарна. І можуть бути прикрашені навіть ялиночки, якщо у вас ще немає прикраси, і вже ми знаємо, що свята вже і Новий рік наступив, і Різдво, але ви ще не зробили, наприклад, то ви можете ще виготовити ось таку чудову лялечку і прикрасити верхівку. Тому що дуже часто так буває, іграшки наче є, а з верхівкою проблема. І ось такий янгелик може вам допомогти, і це буде дуже гарно. Олечка, я вам дуже дякую, що ви сьогодні змогли показати нам цю всю красу. Ось ми ще бачимо таких малесеньких янголів. Подивіться, янголи-мотанки, наскільки вони чудові, такі приємні, привітні, малесенькі. І як гарно вони виглядають, вони можуть теж прикрасити вашу оселю і прикрасити навіть стіл. Якщо ви на столі можете поставити чудовий обід і запросити ваших друзів, знайомих і родичів, то ось такі малесенькі янгелики, вони просто будуть чудові. Новою прикрасою для цього. Так? Так. І, звичайно, будуть створювати невеличкий але настрій. Але той настрій, який допоможе нам згуртуватися, знати, що ми велика українська родина і що перемога обов'язково буде за нами. Оль, наостанок, побажання для наших глядачів, будь ласка. Ну, бажаю тихого, мирного неба, щоб ваші мрії всі збувалися і гарних свят новорічних. Ольга Волкова сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що прийшли, що розповіли нам усе про ті ляльки, що ви стільки вкладаєте і робите їх за правилами. А нашим глядачам бажаємо, щоб цей рік такий для нас був переможним. Дивіться нас з понеділка по п'ятницю о 13:30. Це була програма «Фреш», телеканал «Відкритий». На все добре.